Всім доброго дня! Поки ще є порічки, з них можна приготувати зефір. Він виходить дуже смачний і має гарний рожевий колір. Для приготування беремо один білок. Для пюре беремо 450 грам порічок, 200 грам цукру. Для сиропу 8 грам агар-агару, 150 мг води і 400 грам цукру. Спочатку готуємо пюре. Порічки я вже помила, знімаємо з гілочок, перебиваємо блендером в пюре, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проваримо приблизно 8 хвилин. Протираємо порічки через сито. Додаємо до гарячого пюре 200 грам цукру. Перемішуємо, щоб цукор розчинився. І даємо охолонути. Готуємо сироп, до цукру додаємо агар, перемішуємо. Вливаємо воду, все вимішуємо і доводимо сироп до температури 110. До пюре додаємо яєчний білок. І збиваємо. Ось такої густини має вийти сироп. Виключаємо і будемо вливати тоненькою цівкою збитий білок з пюре. Вбиваємо до пухкої маси, щоб утворювалися сліди після вінчика. Маса вже збилася, накладаю тепер кондитерський мішок. Формуємо наш зефір. Залишаємо зефір для стабілізації на кілька годин. Такий виходить зефір. Ось такий всередині. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!